Писали в 21-е, в День української писемності та мови, який відзначають 9 листопада, традиційно провели радіодиктант. Захід мотивує українців вдосконалювати рідну мову. Головні цьогорічні локації – читальний зал Національної бібліотеки імені Вернадського та радіохаб суспільного мовлення. Загалом писали диктант щонайменше 60 тисяч охочів. Автором тексту став культовий письменник Юрій Андрухович. – Тож, скільки людей долучилися до флешмобу і чим особливий цьогорічний радіодиктант, дізнавались наші кореспонденти. Охочі написати диктант могли це зробити онлайн і на офіційній локації – читальній залі бібліотеки імені Вернадського. Юлія Шилудько, координаторка радіодиктанту, каже, цьогоріч у Києві облаштували кілька місць для написання, де збиралися окремі групи людей. Щонайменше бібліотека Вернадського і Хрещатик 26, там радіохаб, а також прес-центр. І писали в навчальних закладах, бібліотеках, навіть маленькими групками по 5-6 людей писали. В офісах, в колективах писали. Мені присилали друзі, які пишуть себе на роботі. Тобто в них там перерва, вони собі зробили на ті 20 хвилин, сіли і написали. У бібліотеці диктант писали 70 людей. Це не лише українці, а й дипломати з європейських країн, які вже встигли вивчити українську. Анжеліка Рудницька скаржиться на холод у залі, але... Це дуже бадьорить, тому що спочатку всі приходять, мерзнуть, а потім, коли починається диктант і голова починає інтенсивно працювати, ти забуваєш про холод, тому що ти зосереджений тільки на одному – почути всі крапки, коми, тире, і написати все правильно, і з цього року встигнути написати. Я теж вирішила долучитися до флешмобу і, власне, перевірити свої знання. Автором тексту та читцем цього року став письменник Юрій Андрухович. Йому запропонували начитати диктант після того, як письменник начитав перед мікрофоном один зі своїх творів. Перше речення записуємо з абзацу «Парк». Варто зазначити, що це вже 21-й радіодиктант Національної єдності України. З того моменту змінювалися локації, тексти та рекорди. Торік радіодиктант зміг об'єднати майже сотні тисяч слухачів та глядачів в різних континентах. 21-й. Я долучилася до написання радіодиктанту саме отак, щоб наживо вперше. Я неймовірно щаслива, що долучилася до написання диктанту. Складнощі були в тому, що, і це, мабуть, погодяться зі мною ті, хто писав, всі темп, швидкість, занадто швидко читався диктант, але ми, попри все, намагалися встигнути і ще й подумати, який розділовий знак поставити. Були і ті, хто писав радіодиктант уперше. Ну, для мене, мабуть, цей диктант особливий тим, що, чесно кажучи, я пишу його вперше. Так чомусь склалося, і особливо він був для мене тим, що автором цього диктанту був Юрій Андрухович. Я дуже часто його читаю, і мені було дуже цікаво, який же уривок він запропонує цього разу. Тетяночко, давай з тобою зараз повторимо. Наприклад, коли наставиться кома, перед якими словами? Так, наскільки я пам'ятаю, це прикметники перед такими словами, як «що», «як», складнопідрядні речення. Змінилися правила правопису, і деякі слова пишуться по-новому. Такі, наприклад, як слово «проєкт», слово «етер». І от, щоб не потрапити в таку прогалину, саме ці слова і написання їх вирішила перевірити для себе. Я сподіваюся, що зробили. Люблю найменшу кількість помилок. Учасники радіодиктанту зазначають, текст нескладний. Думаю, що диктант був неважкий, нелегко далося те, що швидко зачитували. І ті слова, які рідко в своєму використовуєш, тільки читаєш в книжках, швидко зачитувалися. Я декілька місць таких виділила, де він паузу поставив, і я думаю, чи три крапки воно, чи ну щось таке, да. Правильно чи неправильно я написала. Тож усі, хто писав диктант, можуть надсилати свої роботи на пошту або ж на електронну скриньку. Адресу зможете знайти на офіційному сайті Суспільне.ua. Вже 11 листопада об 11 годині текст оприлюднять на сайті Українського радіо. Трохи згодом обіцяють назвати і переможців. Тож зичимо грамотно довершених текстів і бажання вдосконалюватися не лише в мові, а й у житті. Наталя Чинталян, Аніта Кополенко, Володимир Іванченко. Новини «Правда тут».